Дочекалися. Військовий шпиталь повернули до державної власності. З 2007 року землі та будівлі за адресою Комсомольська, 63, нині Старокозацька, належали російським банкам як заставне майно. Вже не перший рік тривають судові засідання. Медзаклад то повертали Україні, то знову скасовували постанови. І от сьогодні на доленосному засіданні Дніпропетровського господарського суду Феміда винесла довгоочікуване рішення. З травня позаминулого року юристи фонду держмайна почали процедуру повернення шпиталю у державну власність. Спочатку була перемога у судах першої, другої інстанції. Але 10 лютого 2016-го Вищий господарський суд скасовує попереднє рішення і направляє справу знову до нижчих інстанцій. От і сьогодні волонтери, активісти і навіть бійці прийшли на третє засідання господарського суду, де знову вирішується доля військового шпиталю. Активісти зібрали, щоб продемонструвати, що ми на страже права, на страже порядка. Мы не будем давить на суд и не имеем на это права. Но, по крайней мере, заявить свою гражданскую позицию мы обязаны. Відповідачі у справі на засідання втретє не з'явилися, але вислали листа, де позов називають необґрунтованим. Виявляється, передавати держмайно у приватну власність можна тільки після постанови Кабміну, чого у 2007-му не було. Суддя просить громадськість покинути імпровізовану залу засідань і вже за півгодини виносить рішення. Витребувати чужого незаконного володіння та повернути власність держави в особі фонду державного майна, управління будівлі та споруди, розташовані за адресою міста Дніпровськ, вулиця Комсомольська, 63. Реакція громадськості не забарилася. На сьогодні це кінцеве рішення, але його ще можна оскаржити протягом 10 днів. Але активісти готові боротися до кінця. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.